Mini World – бренд «Сюрприз», де всередині дитина знайде від 1 до 4 предметів з кухні або їжі. Тільки подивіться, яка краса всередині. Це в нас три ось такі пляшечки з наліпочками. Ось наш колекційний лист. І ми з вами отримали домашні запаси. Олівкову олію, кукурудзяну олію та пляшечку з оцтом. Всього в колекції 70 різних предметів. Рекомендуємо зібрати їх усіх і створити свій міні-всесвіт.